приймав у себе найкращих гонщиків західного регіону, адже тут традиційно пройшов 5-й зональний етап чемпіонату України з мотокросу та кубок пам'яті заслуженого майстра спорту СРСР Миколи Січа. Мотоперегони відбулися з ініціативи та сприяння благодійного фонду Валерія Лунченка та Мирослава Білецького «Ваше майбутнє». Ми вже 15 років поспіль проводимо змагання в місті Кусті. Це справді дуже приємно відзначити, оскільки це дуже хороша традиція для розвитку мотоциклетного спорту в нашому регіоні. І Хус завжди не був осторонь цих процесів розвитку мотокросу. У нас є дуже хороші спортсмени, дуже хороший фундамент мотоспорту заклали наші батьки, які були мотокросменами. Сьогодні також буде розігруватись кубок майстра спорту Миколи Сича. І це є один із родоначальників мотоспорту у нас на Хущині. Хущина завжди славилася мотокросом, і це завдячуючи Валерію Лунченку Дмитровичу старшому, тому що я ще був маленький, коли вони починали ці гонки, і пам'ятаю, навіть відбувалися такі міжнародні гонки. То це вже традиційно. Звичайно, що в Хусті це буде, і дай Бог, в майбутньому воно буде розвиватися. До слова, змагання з мотокросу відбулися під патронатом обласного управління молоді та спорту, Товариства сприяння обороні України та Закарпатського осередку Федерації мотоциклетного спорту України, також за підтримки Хуської міської ради та міського управління культури, молоді та спорту та численних спонсорів. Привітати всіх учасників сьогоднішнього змагання. Побажати вам хорошої спортивної удачі і хай переможе сильніше. Дозвольте мені від імені федерації подякувати організаторам, подякувати спортивному клубу «Хуст Екстрім» за цю прекрасну підготовку спортивної траси. Дякую вам за те, що ви розвиваєте і продовжуєте всі традиції, які були започатковані далеко в 50-х роках тут, на Хущині. Від імені Хуської районної державної адміністрації Назара Івановича Павлія щиро вітаю вас на нашій чарівній Хущині. І нехай олімпійське гасло «Вище, сильніше, бистріше» стане вашим повсякденним кредо. Урочисте відкриття змагань супроводжувалося як вітаннями та словами подяки, так і нагородженнями усіх причетних до спортивного свята. Після цього на сцені вручили заохочувальні подарунки найменшим спортсменам класу 50, 65 і 85. Серед них і одна дівчина, її звати Ніколь. Вона з Великого Бичкова, їй 14. Це важко пояснити, чому я брала цей вид спорту. Він просто сподобався, якби для душі. Батьки підтримують, все докладають до того, щоб я їздила, хотіла. І друзі також підтримують. Власне, мотокрос – це нелегкий та певною мірою небезпечний вид залізного спорту, у якому можливості техніки поєднуються з можливостями людини, її витривалістю та сміливістю. Погоджуються усі без винятку представники команди господаря «Хуст Екстрим», незалежно від віку. Я цим спортом займаюся вже 6 років. Ну, мотокрос – це, мені кажеться, це найважчий спорт, більш опасний, але мені подобається, я люблю кататися. Найважче дається мотокроса, амбліни, пиль, кал, погодні умови. Я виступаю в класі «Аматор». Гонка мені сподобала, перший зі сподобався, але я впав. На рахунок старту я вирвався в перші місця, тримався два круги перший. Насправді це були видовищні змагання, у яких взяли участь 75 гонщиків, досвідчених мотокросменів із Закарпаття, Львова, Івано-Франківщини, Тернополя, Хмельницького та інших міст. Траса завдовжки кілометр 800, перешкод є 18 на трасі перешкод, трамплінів. Аби збити пилюку від швидкісної їзди учасники мотогонку, а відтак і обезпечити хуську трасу від травм на ній, тут час від часу застосовували спеціальну техніку для поливу, адже погода була сонячна та суха. Траса після сонячних змагань зазнає неабияких змін. Буде розпочата дуже серйозна робота, підготовча робота до ліцензування нашої траси,
яка в наступному році планує пройти сертифікат європейський, отримати право на проведення одних із етапів чемпіонату Європи. Траса буде модернізуватися повністю на наступний рік, в чому беремо участь. Головна мета – розвивати спорт, це, звичайно, для наших дітей, для молоді, і це не тільки мотокрос. У результаті напруженої боротьби у загальнокомандному заліку першою стала команда «Хуст Екстрім» і вже традиційно кубок за господарями. Однак на всіх учасників мотозмагань чекали інші нагороди – кубки, грамоти, медалі та призи.